На річці, як на дорозі, теж є правила. Уже 5 років на Дніпропетровщині працює водний патруль. Правоохоронці на катерах перевіряють водіїв яхти, човнів на тверезість, а ще шукають рибалок-браконьєрів. Така поліція є лише у 2 областях України. Як несуть варту на дніпровських хвилях, бачила наша Юлія Черкаська. Звільняйся, струнко. Ось так 5 років тому на своє перше чергування заступили водні патрульні. Поліцейські пересіли на катери. Сьогодні вони святкують ювілей служби. Робочий день починають так само. Наказую заступити на чергування. Далі хлопці на катерах йдуть у воду. Варту несуть на усій річці Дніпро, на Кам'янському і Каховському водосховищах. Патрулюють 2 екіпажами. Зранку отримуємо зброю, в управлінні прибуваємо на базу, перевіряємо технічний стан катеру, надягаємо жилети. Із собою мають рації та рятувальний круг. Іван показує обов'язкове екіпування патрульних. У водній поліції працює 5 років. Каже, з дитинства мріяв керувати катером. Сьогодні з напарником везе на сурейт навколо Монастирського острова. За весь час водного патруля створення виявлено 40 водіїв у стані алкогольного сп'яніння. Левова частина цих судноводіїв, які керують у стані алкогольного сп'яніння, була оформлена у центрі міста. Тому що велике скупчення людей, прокати є, і всі лодочні станції знаходяться у межах міста. Ще одне завдання поліції – боротьба з браконьєрами та контроль водного транспорту. Стежить і за безпеку відпочивальників на пляжах. Тільки почали рух, а вже бачимо першу небезпеку. Жінка відплула далеко від берега. За буйки не потрібно запливати, вас дуже погано на воді видно. Також патрульним часто трапляються водії суден без реєстрових документів. Із деякими проводять профілактичні бесіди. За серйозні порушення – штрафують. Підпливаємо до рибалок, перевіряємо дозвіл на вилов. З цим квитком людина має право виловлювати 5 кг риб. Якщо без нього, то тільки не біля 3. Патрульні також вилучають і незаконні рибацькі сітки. Кажуть, найбільше роботи у нерест. Загалом за 5 років під час рейдів затримали 240 рибалок-браконьєрів. За ці 5 років нашими співробітниками було виявлено 245 кримінальних правопорушень та 597 адміністративних. Найчастіше основне це браконьєрство, тобто незаконний вилов риби. Основна стаття – це 249-та, санкція – до 3 років позбавлення волі. За всі роки служби штат водної поліції збільшився. За порядком зараз стежить 54 правоохоронці, а починали із 42. Екіпажі працюють цілодобово. Юлія Черкаська, Богдан Пападін. Деталі.